Держдеп попереджає, будуєш «Північний потік-2» – потрапиш під санкції. Атака на Ідліб. Російські військовики вдарили по табору біженців. Таланти сонячних дітей у світі відзначають День людини із синдромом Дауна. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Російські найманці вчергове зірвали процес відведення сил у районі Станиці Луганської. Напередодні ввечері бойовики обстріляли опорний пункт армійців, укотре, засвідчивши, відводити озброєння не планують, зазначила українська сторона спільного центру координації та припинення вогню. Більше того, під час перемир'я окупанти знову активно почали застосовувати міномети, били по Троїцькому та Луганському. Під Донецьком вели вогонь з гранатометів, двох українських бійців поранено. З передових позицій репортаж наших кореспондентів. Уже кілька тижнів бойовики лише хаотичними обстрілами з піхотної зброї нагадують про своє існування. Десантники, які тримають тут оборону, помічають на Ясинуватській розв'язці, яку бойовики давно вже перетворили на свій форпост – рух. Використовують ніч і власне метеорологічні умови. Намагаються розширити наявну кількість вогневих точок. Але самі найманці не ризикують власним життям. На інженерні роботи зганяють полонених, припускають військові. Ці люди не мають індивідуальних засобів захисту, бронезахисту, вони не мають зброї, і переміщення завжди відбувається в присутності двох-трьох бойовиків. Військові чи цивільні полонені у російських найманців і за мішені. На них ніби на живця вони намагаються виманити наших стрілків. Особливо в нічний час виставляли просто людину як живу мішень для того, щоб викликати постріл. Припущення, що це може бути полонений чи цивільна людина, змусили наших солдатів змінити тактику. Звичайно, ми дотримуємося міжнародного гуманітарного права, його вимог права війни, тобто не ідентифікувавши ціль, якщо ціль не несе загрози для життя військовослужбовців чи інших людей, то вогонь не відкривається. Поки на цій ділянці тиша, у день під наглядом місії ОБСЄ розміновують дорогу, що веде до Донецької фільтрувальної станції, аби її працівники могли безпечно діставатися роботи. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал Інтер. СБУ заблокувало постачання автомобілів на окуповані території. Оперативники встановили, що зловмисники переправляли автівки на євро-номерах із Харківської області до Росії. Ну, а потім їх забирали представники так званої міліції луганських бойовиків. Двох учасників угруповання затримали на пункті пропуску Гоптівка, коли ті саме намагалися вивезти до Росії позашляховик. Україна ініціює дебати у парламентській асамблеї Ради Європи про невизнання російських виборів у Криму. Заявку на обговорення цього питання на квітневій сесії асамблеї у Страсбурзі подав віце-президент Пар'є, депутат Володимир Ар'єв. Про це він повідомив проєкту «Крим Реалі». Нагадаю, Європейський Союз не визнає вибори президента Росії в анексованому Криму і вже невдовзі може запровадити додаткові санкції проти осіб, задіяних в організації голосування. Список із їхніми прізвищами глава МЗС європейських країн передав Павло Клімкін напередодні під час зустрічі у Брюсселі. Румунія не визнає виборів російського президента у Криму. Про це повідомило в прес-службі румунського посольства в Україні. Бухарест вважає незаконною анексію півострова, тож нещодавнє голосування на цій території не визнає, як і інші країни-члени ЄС. У посольстві Румунії також підтвердили, що підтримують суверенітет і територіальну цілісність України. Іноземні компанії, задіяні у будівництві «Північного потоку-2», можуть потрапити під санкції. Про це заявила речниця Державного департаменту США Гізер Нойерт. За її словами, будь-які компанії, які працюють у секторі транзиту російських енергоносіїв, можуть автоматично потрапити під дію санкцій у рамках закону США про протидію ворогам Америки. Цей документ Дональд Трамп підписав торік, у серпні. Нойерт зазначила, що «Північний потік-2» надає Росії важіль тиску на європейські країни. Рішення Сполучених Штатів уже привітали в уряді Польщі. Прем'єр Матеуш Моравецький підкреслив, що «Північний потік» монополізує постачання газу і таким чином загрожує Україні.
Ми взагалі не схильні коментувати дії щодо санкцій, але ми чітко дали знати, що фірми, які працюють у російському секторі, можуть потрапити під санкції в межах програми про протидію ворогам Америки. Ми вважаємо, що «Північний потік-2» підірве енергетичну безпеку і стабільність Європи. Він дасть Росії ще один інструмент для тиску на європейські країни, а особливо на Україну. Припинити дію програми економічного співробітництва України та Росії на 2011-2020 роки планують сьогодні урядовці. Це передбачено порядком денним, який оприлюднений на сайті Кабміну. Зокрема, там йдеться про схвалення проєкту відповідної постанови. Про перебіг урядового засідання дізнаєтеся вже у вечірньому випуску новин. Росія не пропускає вантажівки з України через КПП «Гоптівка» у Харківській області та «Катеринівка» на Сумщині. Зранку там уже скупчилися до сотні фур, і, як повідомили у Державній прикордонній службі, це пов'язано зі збоєм програмного забезпечення митників Росії. Українські прикордонники просять водіїв, які планують найближчим часом перетнути українсько-російський кордон, по можливості обрати інші маршрути. Потужний снігопад накрив Дніпропетровщину. Напередодні пішов мокрий сніг, який час від часу переходив у дощ. Після опівночі вдарив мороз. На дорогах справжня ковзанка. Водії часто втрачають керування автівками, з'їжджають у кювети, блокують траси. За останню добу допомога спецтехніки знадобилася 70 автомобілістам. У кількакілометрових заторах вантажівки стоять і в місті. Дороги погано розчищені, іноді фури просто не можуть рушити з місця. ДСНС нарікає на роботу комунальних служб. Кажуть, ті не справляються з розчищанням шляхів. Негода вируватиме на території всієї області ще принаймні добу. Я звертався до громадян, до водіїв, статі, у разі необхідності звертатися безпосередньо на гарячі лінії міськвиконкому, управління по ремонту експлуатації автодоріг, щоб ці служби робили свою справу. Сьогодні і завтра на території області можуть бути незначні опади, також у вигляді мокрого снігу і дощу. У Дніпрі через негоду упало металеве накриття над пішохідним переходом. Сталося це у годину пік, коли люди саме поверталися з роботи напередодні. Дивом, ніхто не постраждав. Чоловік, який вийшов із переходу, за мить до руйнування встиг відскочити. На місце прибули майже два десятки рятувальників. За їхніми словами, металева конструкція не втримала ваги снігу. За кілька годин завал вдалося розібрати, тож перехід відкрили. У Карпатах загинув турист із Ужгорода. Його тіло рятувальники знайшли напередодні в районі гори Вихід. Чоловік і ще двоє його товаришів вирішили самостійно піднятися на вершину Піп-Іван з боку Рахова. У понеділок на їхні пошуки кинулися рятувальники. Один із туристів зумів самотужки спуститися, ще одного знайшли пізніше. Чоловіки повідомили, що третій товариш загинув, і за попередньою інформацією в нього стався серцевий напад. Один із туристів повідомив, що їхній колега, який здійснював сходження на гору Піп-Іван, загинув між полоненою Гропа та горою Вихід. Цього туриста, який загинув, чоловіки залишили, ну і кожен розійшовся в свої сторони. Івано-Франківські рятувальники між полоненою Гропа та горою Вихід знайшли тіло загиблого чоловіка 1984 року народження, жителя міста Ужгород. 8 років за ґратами загрожують шістьом жителям Черкас, які торгували в місті амфетаміном. Майже 200 грамів наркотику та 150 тисяч гривень оперативники знайшли під час обшуку їхніх помешкань. Наймолодша учасниця угруповання – неповнолітня, їй 17, найстаршому – 37. Чоловіка взяли під варту, решта цілодобово перебуває під домашнім арештом. В Рівному на постачанні наркотиків упіймали лікаря. Терапевт працював у медичній частині у виправної колонії. Наркотики продавав ув'язненим. Оперативники СБУ за місяць задокументували кілька таких випадків. Медпрацівника затримали під час чергової спроби пронести на територію марихуану та психотропи. Їхня вартість на чорному ринку становить понад 10 тисяч гривень. Кір на Закарпатті не відступає. Лідер за кількістю хворих останніми тижнями – Ужгород. Загалом в області від початку року вірус підхопили майже 1500 людей. Більшість з них – діти, які не були щеплені. Ну а по країні в цілому заразилися понад 7,5 тисяч осіб.
На дверях цього дитсадка оголошення – зачинена на карантин у зв'язку зі спалахом кору. Діагноз підтвердився у 6 вихованців. Діти Ірини Брези теж захворіли. Жінка хотіла зробити щеплення, але вакцини у лікарні не виявилось. 12-річний Адріан підхопив вірус на змаганнях у Києві. На лиці усе було в червоних плямах і так до самого низу. А в роті ще були всякі теж плями. Коли я дивився на себе в дзеркало, то думав, що якийсь монстр. Через тиждень після того, як Адріан видужав, захворіла 6-річна Саша. Температура не надто висока, 38 було. Перші 3 дні 38, там четвертий трошки висип почався такий, як здавалось би, можливо, алергія. Коли викликали дільничного лікаря, то вона встановила діагноз, що є кір. Від початку року на Закарпатті захворіла 1471 людина. 80% із них – діти, яким не зробили щеплення, стверджують лікарі. Ситуація з кір'ю, звичайно, ще поки що напружена. Ми не можемо говорити зараз про значне зменшення. У нас і на сьогодні, наприклад, двоє дітей знаходяться в відділенні інтенсивної терапії із ускладненнями, із запаленнями легенів. Перебої з поставками вакцини проти кору в області почалися ще в 2013-му. Цього року, коли люди масово почали хворіти, вакцини довелося просити у сусідніх держав. 8 тисяч доз, як гуманітарну допомогу, прислала Угорщина. МОЗ виділив препарат з запізненням. Поки що запаси є. 10 тисяч доз вистачить на 3 місяці. Вакцина зараз швидко розходиться, дуже багато бажаючих. За 2017 рік наш регіон був забезпечений всього-навсього лише на 31%. Дуже низький відсоток забезпеченості, у нас багато дітей залишилося нещепленими, що спровокувало, напевно, і спалах кору в області. Прогнози лікарів невтішні, кажуть, через те, що більшість дітей нещеплені, хвороба не відступить, як мінімум, до кінця року. Ольга Клюєва, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер», Ужгород. Умовним терміном відбувся підозрюваний у смертельній ДТП у Львові. Саме такий вердикт оголосив суд колишньому співробітнику ДАІ, який торік на своєму позашляховику збив двох жінок на виїзді з паркування. Чим керувалося правосуддя, з'ясовували наші кореспонденти. Це сталося у червні минулого року біля церкви Андрія Первозваного у центрі Львова відразу після служби. Віктор Макарішин разом з дружиною сів у свій позашляховик і став вирулювати з парковки. Несподівано машина різко набрала швидкість, влетіла в кам'яний монумент з хрестом і перекинулася на бік. Автомобіль зачепив двох жінок. Одна з них загинула на місці, друга дістала травми. Попередньою причиною аварії правоохоронці тоді назвали несправність автомобіля. За кермом був їхній колега, колишній співробітник ДАІ. Людина включила драйв, вивернула кермо вправо, а що стало причиною, ми не можемо сказати. Буде перевірятися експертизою насамперед. Це педаль газу, чи вона не заклинила. Результати експертизи показали, автомобіль був справним, педаль газу не клинуло. Суд визнав Макарішина винним у скоєнні ДТП. Він покаявся. Судді визнали це пом'якшувальною обставиною і присудили 4 роки умовно з 2 роками випробувального терміну. Щиро розкаялася, сприяла розкриттю кримінального провадження, розкриттю злочину. Також відшкодувала моральну шкоду потерпілим особам. Також інші пом'якшуючі обставини. Жінці, яка постраждала в аварії, Макарішин зобов'язаний виплатити 250 тисяч гривень компенсації. Загиблі він встановив пам'ятник власним коштом. Рідні кажуть, жодних претензій до колишнього даїшника не мають. У мене все нормально. Вони мені дали по матеріальну допомогу, вони мені похоронили, вони мені пам'ятник зробили, вони місце для чоті зробили в нас його. Я не маю проти, нічого проти. Я не буду вимагати людини, яка може не має, може що, а я буду треба, потім буде що людина до самої смерті сплачувала чи що. Ми намагалися дізнатися, чому Віктор Макарішин так різко виїхав з парковки. Але його адвокат повідомив, спілкуватися з журналістами його підзахисний не хоче. Ми побували біля будинку Макарішина в одному з сіл неподалік Львова. Двері ніхто не відчинив. У дворі стоїть тільки старенька дев'ятка. Ленд-крузер суд заарештував. Відомо, що колишній даїшник їздив на ньому всього півроку. Поліна Спасенко, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер». Львів.
Ви дивитеся новини, ми продовжуємо випуск. Російська авіація розбомбила табір біженців у сирійському Ідлібі. 10 мирних жителів загинули, ще 15 дістали поранення. Про це турецькій агенції «Анадолу» повідомили сирійські повстанці. За інформацією медіа, російський Су-24 двічі вдарив по селищу Хас на півдні міста. За даними сирійської гуманітарної організації «Білі каски», бомбардування припало на темний час доби. Ідліб уходить у зону деескалації в Сирії. Чеське міністерство закордонних справ викликало на килим російського посла. Олександр Змієвський повинен сьогодні пояснити висловлювання Москви про можливу причетність Чехії до виробництва отрути «Новачок». Гучну заяву вихідними оприлюднило російське МЗС. Верхня палата чеського парламенту виступила категорично проти скандальних припущень. В американському штаті Меріленд учень влаштував стрілянину в школі. Двох учнів поранив, сам загинув у перестрілці з поліцейським, який там чергував. Ситуацію швидко взяли під контроль, заняття скасували, школярів та персонал евакуювали. Постраждалі хлопець і дівчина зараз у тяжкому стані в лікарні. Про мотиви стрільця поки що нічого не відомо, його імені теж не називають. Телемедицина вже врятувала не одне життя у Пакистані. У найвіддаленіших куточках країни за допомогою інтернету вирішують проблему з нестачею лікарень. До того ж, це зручно і самим медикам, а надто жінкам. Як працює система, дивіться далі. Мохаммад, житель віддаленого села на півночі Пакистану, несе на руках свого дворічного сина у медпункт. Проте лікаря там немає. Фахівець приймає пацієнтів за сотні кілометрів у Карачі через інтернет. Позавчора я привів сина сюди, 3 дні у нього була блювота. Хвала Всевишньому, йому ліпше після прийому ліків. Сьогодні ми знову прийшли на огляд, його стан покращився. Усе завдяки препаратам, які виписала лікар. Попри поступове зростання економіки, за останні десятиліття Пакистан витрачав на охорону здоров'я менше 1% ВВП. Телемедицина, як у цьому селі, допомагає дещо заповнити прогалини. Тут інтернет-лікарня працює вже півроку, щомісяця приймаючи сотні пацієнтів з околиць. Спершу відвідувачів оглядає медсестра, а потім лікар ставить діагноз через відеодзвінок. Дуже зручно. Жінці-лікарю легше пояснити свої проблеми. Це перший такий заклад у нашій місцевості. Раніше такі послуги були нам недоступні. Такі клініки допомагають не полишати практику жінкам-лікарям, які, нерідко здобувши медичний ступінь, надають перевагу сімейному життю. Треба зважати на те, що чимало лікарок кидають роботу після заміжжя. І це проблема для суспільства, тому що в жінок починається нове життя. Вони вагітнюють, народжують дітей. Часто чоловіки чи інші родичі забороняють їм працювати далі. Як наслідок, багато лікарок втрачають навички. Програма медичних інтернет-консультацій підтримує уряд у співпраці з місцевими провайдерами. Така організація праці дозволяє лікаркам вести медичну практику, не виходячи з дому, а часом ще й бавлячи власне маля на руках. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Зима повернулася до Берліна. Від учора столицю Німеччини засипає снігом. Туристи у теплих куртках і з парасольками оглядають міські пам'ятки, а біля Рейхстагу точаться бої сніжками. За прогнозом синоптиків, найближчим часом снігопад припиниться, а от температура триматиметься нижче нуля. 1,5 тонни кокаїну знайшли у перуанському порту неподалік Ліми. Наркотики сховали у мішках в кузові вантажівки. За повідомленнями місцевої влади, заборонену речовину мали доправити на продаж до Європи. У цій справі заарештували 7 людей, а весь кокаїн вилучили. В американській Каліфорнії просто посеред траси утворився потужний фонтан. Під час ремонтних робіт поблизу міста Сан-Дієго пошкодили водогін. Підземний струмень розламав асфальт і затопив усе довкола. Рятувальники перекрили і дорогу, і воду у всьому районі. У Єрусалимі стіну плачу очистили від молитовних записок. Прибиральники понад 3 години діставали послання Всевишньому, а потім за спеціальним обрядом захоронили їх на Оливковій горі. Таке очищення в Єрусалимі проводять 2 рази на рік, аби звільнити місце для нових прохань.
У світі сьогодні відзначають День людини із синдромом Дауна. Ця хвороба – найпоширеніша хромосомна патологія. З таким діагнозом народжується кожна 700-та дитина на планеті. Сонячні люди не менш обдаровані, аніж здорові. Вони мають свої таланти і здібності. Герой наступного сюжету доводить, що синдром Дауна – не привід опускати руки. Роль кролика у виставі «Вінні-Пуху» Сашка Стешенка не перша. Театральні підмостки для хлопця стали і роботою, і домівкою, і навіть сенсом життя. На сцені актор виступає вже більше 15 років. В його доробку десятки театральних персонажів і 3 епізодичні ролі в кіно. У мене любимої ролі нету. Мені все одно, де і що мені і грати. Хоч в кіно, хоч в театрі. Хлопець зізнається, актором ставати не збирався. Творчий талант успадкував від мами. Вона ж і привела його до театру для людей з особливостями розвитку. Знаєте, як ми вважаємо, ой, інвалід, він болен дитина, і потрібно йому повністю посвятити всю себе. Нужно, наверное, их воспитывать так же, как и здоровых детей. Принимайте своих детей такими, какие послал их Бог. Вот, и будьте счастливы. Я, например, счастлива очень. Я рада, что у меня есть Саша. Сашко вміє читати і писати, добре володіє комп'ютером. Окрім акторської кар'єри, в театрі працює реквізитором. У житті має багато друзів та в професії, каже, товаришів не шукає. В театральному мірі друзів немає. Так. На сцені є друзі, але в театральному мірі жорстоко. Я в роботі як чорт, лев, сатана. В Україні з синдромом Дауна понад 15 тисяч людей. Вони щодня чогось навчаються. Та й суспільству теж є чого в них повчитися. Вони навчили відчувати. Вони відчувають на рівні якихось таких флюїдів, які ми пропускаємо. Первородне відчуття наше. За кордоном люди з синдромом Дауна успішно реалізують себе в житті. Здобувають освіту, працюють та мають сім'ю. А деякі навіть стають всесвітньо відомими зірками. Сашко мріє до них приєднатися. Юлія Касян, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». У Парижі запрацював ресторан, де більшість офіціантів і пекарів з обмеженими можливостями. Урочисте відкриття закладу спеціально запланували на сьогодні, до Міжнародного дня людини з синдромом Дауна. Замовити там можна салати, канапки, каву і тістечка. Усе готують на місці. Один такий особливий ресторан уже працює в місті Рен. І ще 3 планують відкрити у Бордо, Ліоні та Ліллі. У Британії вперше за 25 років народилася біла ведмежа. Його показали публіці у зоопарку в Шотландії. Маля побачило світ ще в грудні, а 4 місяці провело з матір'ю в барлозі. Працівники зоопарку ще навіть не знають стать дитинчати. Ведмежа вже досліджує свій новий вольєр, але більшість часу ховається від відвідувачів. Незграбне пограбування. Пригоди безталанного злодія зафіксувала камера відеоспостереження в одному з торговельних центрів австралійського Мельбурна. Спершу чоловікові дверима прищемило ногу, а потім затисло рюкзак. Під час спроби перескочити через перила ескалатора він упав і засвітив обличчя практично на всіх камерах. Щоправда, грабіжник усе ж таки дістався мети, він зламав двері книжкової крамниці і, спотикаючись, виніс сейф. Принаймні, у чому злодіїві пощастило. Поліція досі його не впіймала. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми побачимося о 17:40. На все добре.